Гаджети спрощують життя, але виснажують очі. Дають більше можливостей, але впливають на гостроту зору. Тож варто порахувати, скільки екранів оточує дитину протягом дня. Ми не можемо заборонити світ, сповнений можливостей, але маємо захистити здоров'я очей своїх дітей. Vizormax – це комплекс рослинних екстрактів для захисту очей від безжального впливу екранів. Vizormax – захист очей сучасних дітей.